дня, шановні депутати, шановні запрошені. Позачергова 33-я сесія Чернозаводської міської ради 6-го скликання. Прошу голосувати. Хто за? Позачергова сесія скликана з цієї підстави, що за останні кілька днів у державі відбулися події, які суттєво змінили ситуацію. Я думаю, що всі ви стали свідками того, що у нас відбулося на Майдані в Києві. Дуже неприємно і важко в даний час, особливо простим людям. Тому те, що відбувалося на сесії районної ради, те, що відбувалося на комісії Яву. Ну, ми сказали, що ми десь вагати, десь виминаємо, виминаємо речі і так далі. Ну, так не повинно. Я не хочу образити виборача на сесії районної ради, але якщо ж головуючий береться голова на сесії, він не голова. Тому я, вже що у вас є запрошені наші місцеві є люди, які теж переймаються питаннями з революційним духом, я просто хочу на початку нашої сесії попередити, що є регламент Чернозаводської міської ради. Він затверджений радою, він чинний. Тому хто хоче виступити, у нас є процедура, будь ласка. Піднімаю руку, з дозволу головуючого, дається слово в першу чергу депутатам. І виважено, говоримо, будь ласка, все, що вважаєте за потрібне, не переходячи у невиємні враження вислуховування по телеканалу АСА, і потім, щоб ніхто не сидів і не перетирав слова, або літерав, або навіть не друкував, можна присутній і газетам цікавити, тому теж не нічого. Все, що ми говоримо, буде записано. Я на вибір вас. Тому дуже прошу виважено підходити до вибору своїх словосполучень, своїх речей і послідовності виступів, і культурі дисципліні нашого сьогоднішнього. На якому піднесені зараз хоче побавитися із такими неприємними та ялаками дружатами. Десь кудись щось вдарить, десь побити, десь тому щось спалить. Ну, це дійсно показує те, що дух варварства, десь вона була десь там генші літає. Ще хочеться ропролить, хочеться повоювати, хочеться десь на салі посидіти. Ну, я думаю, ви знаєте, що Ленін, який упав у Лохвиці, це Чернозаводський Ленін. І хай жартує весь інтернет, щоб у Чернозаводському як позвучалися з Леніна. Дуже багато прихильників, щоб його залишити, і дуже багато прихильників, щоб його знімати. Є пропозиція наших майданців. Демонтувати Леніна. Давайте так, можна по 3 хвилини. Достатньо буде. Ви зараз кінець, будь ласка, слово. Моє мнення таке, що на сьогоднішній день цей вопрос не такий актуальний, як є другі питання. Наступна, так, будь ласка. Особисто мені жоден пам'ятник в нашому місці не заважає. Але щоб якби уникнути вандалізму, я вважаю, що можливо потрібно їх зняти, тому що буде зруйновано і підґрунтя оте. Дякую, Юрій Викторович, вам слово. Національно визвольна боротьба триває. Ще може бути у нас і контрреволюція. Уже приклади вандалізму відомі. Так що я проголосую правильно. Стоїть громада маси. Під'їхав крас. Ви бачили? І коли ми будемо перебігати, може ще раз влада повернеться? Оце у хлопчика якийсь той Кліліна. Ви свої діток водили, ми там навчалися. Ні, прийдуть дядьки в картузах, яких ми виховали. І за такими тросом. Я 9-1 вечора проїхалася до пам'ятниці. Вони кажуть, навіщо? Хто із вас? Ви, Віталій, чи ви? Сказали, що 12 годин будемо зносити вже пам'ятники. Я покинула школу і приїхала на річ. Люди добрі, давайте будемо людьми і не перебільшувати палку. Я вважаю, що те, що надбала міська рада, дивіться, він правильно виступив. Скаже, громада, міська рада, ми з вами всі жителі йде. Уявіть, і все перекреслили. Ви бачите, каже, я піду, дійсно, і той сказав. Але давайте, якщо сьогодні ми допустимо, завтра того місцятки не буде, завтра не буде цього, а яке мав право мені до того списка приторкнутися отою. Можна все робити, то я пропоную. Громадські слухання зробити на лікарні робили. Депутата нам є поговорити, підписи зібрати. Референдум. Що скаже громада таке? Віна Петрівна, я вам почала репліка. У Майдані не ігралися. По Майдані, в мене я не був на Майдані, у мені 66 років. Майдан отут прийшов. А ви ігралися, а на Майдані там хтось ігрався. Це не Майдан. Майдан по душі прийшов у кожного. Там і змінили, там не просто стояли. Там і змінили общество. Люди за це погибли. Що ви балакаєте, скуте за словами? Ні. Що ви пам'ятники? Це не пам'ятник. Як не можете поняти? Це не історія. Історія повинна бути в музеї. А чого ви не виступали? Фетіш, фетіш. Це те, що мавзолей Леніна у Москві. Там аура погана. Ви розумієте, ми так і будемо все це покинути. Ми такі будемо все покинути. Це 25 років прошу. Знесли, знесли. Всі основні пам'ятники. І пан Олесь дійсно центральний поміняє. Це моє мнення. Шановні, ви знаєте, є такий вислів, хто не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. Мабуть, тут багато із нас були і жовтенятами, і піонерами, і комсомольцями. І когось із вас щось поганого навчали? Ні. Вчили доброго, виховувати, да, допомагати слабшому. І я думаю, це по закону. Значить, ми повинні попитати населення. Взагалі, я на Майдані жила, але дуже слідкувала якісь сім'ї. Значить, Майдан починати з чого? І ради чого зібрався цей Майдан? І хто його почав? Це почала молодь для того, щоб про своє майбутнє, на євроінтеграцію, на
робочі місця, за своє, кажуть, майбутнє. Не за то, ви питання взагалі не ставилися про цю історію, про, ну, коли це виникло питання про знесення пам'ятників Леніна і все. Є історія одна, правда одна, істина одна. Але на неї можна дивитися під різним кутом і подавати по-різному. І той самий пам'ятник, що стоїть Леніна в нашому місті, можна на ньому виховати наших дітей. Розказувати хоча б, як не треба, роби. Як не треба, роби. І що? Ми будемо у школі, ви навчаєте на цьому місці. Так, а чи не поведіть? Прошу вас, шановні, майте розуміння. І ще, наша історія не така глибока. І вона дуже пов'язана з радянським укладом. Нравиться нам це чи не нравиться. Але це радянські часи. Цей час наші недалекі предки. Каже, ви не знімаєте пам'ятника. Тому що там, значить, таке елементарне. Так, каже, я на сюди бігала на побачення. Це моя доля, це моя історія. Історія мого міста. 20 років незалежності. 4 президенти помінялися, так? А при чому тут Ленін, скажіть мені? Валяк це вбралися. Значить, ніхто вам це вправи дала. Не валяйте пам'ятника Леніна. Тим більше, сьогодні в державі роботи дуже багато. Хай він собі стоїть. Це не повага до ваших батьків. Хай він собі стоїть. Не хочете, родіть пиймо. Значить, прийде час. Зробити пам'ятник Шевченку, пам'ятник Майдану. Той можна буде рішення демонтувати, на його місце поставити, на його рядом все остальне. Значить, моя думка, то покрасив пам'ятник, значить, сьогодні ж прийти вибрати, до міліції звернутися з тим, що возбудили головне діло. Сьогодні пам'ятник зашиють, а завтра неугодну людину будуть зашиють, витягувати і тянуть містом, показувати, що вони герої. Значить, по поводу перейменування вулиці. Значить, надійте гроші на перейменування вулиці, щоб ти люди переробили, так паспорти і все остальне. Будь ласка, согласуйте, зміни перейменування. І гаражі в нас все на вулиці Леніна, все. Що касається знести пам'ятники Леніна, ви розумієте, цим ми свідомість і культуру наших людей не потрощимо. Кожен почніть із себе, почніть із своїх сімей, наведіть порядки скрізь, у своїх душах. І так, що хай кожна чиста партія, хай кожен робить виводи. Якщо це дійсно достояться, той Майдан достояться до того, що вони хочуть, уже тепер так не буде. Це історія. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день не це питання важливіше. Бо знесення пам'ятників, перейменування вулиць, воно не головне, не актуальне. Тут багато питань стояло в тому плані, що чому саме сьогодні валяють Леніна. Ну, це на Червонозаводське перше. Ми бачимо Полтаву, ми бачимо Дніпропетровськ, ми бачимо Кіровоград, ми бачимо Чернігів. Я говорю за великі міста. Справа в тім, що це протест людей проти постійної кучки людей. Давайте задаємо тиждень назад Верховна Рада. Який був розклад у Верховній Раді? Більшість складалася з кого? Партія Єгоні плюс комуністів. Там у пам'ятник Сталіну. Зняли голову Сталіна, поставили Франка, і сьогодні весь світ приїздить у Львів і дивиться на Франка. Тобто головне нам з вами залишитись людьми, не треба сьогодні оце все. Тому я вношу пропозицію проголосувати за демонтаж пам'ятника Леніна Червоносаводському, що стосується вулиць, питань вулиць, перенести на далі. Я вважаю також, чомусь, знову ж таки, отримала Олександра Володимировича та сама Прибалтика. Вони зняли по всій країні всі пам'ятника Леніна, але знесли цивілізовано в одне місце і зробили там музей. Ви, звичайно, ми музей соціалізму зробити не можемо. Можливо, дійсно, краєзнавчий музей, якщо вже ж не про... Не знаю, моя думка поки що це питання розібратися, власне, давайте не будемо такими категоричними зразу, категоричними на цій хвилі. Зараз питання зняття демонтаж пам'ятника Леніну. Я вважаю, що воно нереально, тому що не в час якраз демонтувати ці пам'ятники. Вони це всі кажуть, що це історія все-таки. Каже, ми балакали, сама назва наша Червонозаводська, так що теж переименовувати його. Пане Клич, по великому рахунку, нам все одно. Ну, як каже, це наше життя. Мене під цим пам'ятником Леніна, значить, буде яка принімали піонери, принімали комсомоли саме. Це розумієте, цих людей. Дійсно, вони вже стали пожилими, вони вже пенсіонери, і діло в тому, що це їхнє життя. Ви розумієте, можливо, оцей демонтаж пам'ятників, хтось його підкинув. Я думаю, що їх вечором доучиться, що ми бачимо, що це не було конфесно, розумієте? Питання про знесення пам'ятників не актуальне і своє час. У 12 годин зносять пам'ятник. Велика перерва. Це діти всі з великої перерви. Значить, тут хто куди їсти ходить, хто додому, хто в їдальню, хто в центр нас купляє. Це якраз діти всі сходяться в цей момент. Про це ніхто не думав. А діти – це наше майбутнє. Ми думаємо про майбутнє, так? Ніхто про всіх не подумав нічого. Нам прийшлося перенести перерву. Щоб дітей оградити в цій, ну, щоб вони не бачили сам цей... В громаді велике возмущення, то, що ми зараз будемо голосувати і приймемо рішення, знімати пам'ятник чи не знімати. Я думаю, на сьогоднішній день це не своєчасне питання, перейменування вулиць. Ну, я думаю, не стоїть воно на сьогоднішній день. Перед тим, як буде піднімати руку за знесення пам'ятників, подумайте, як завтра будете дивитися наше мешкання за міста Лужі. Значить, а я хочу на камеру сказати, значить, шановні наші люди, наша молодь, яка... У думках хоче ночі чи вихідний день, чи відкрито чи закрито, зруйнувати пам'ятники. Перед тим днем, будь ласка, я запрошую на цвинтар, на любий. На любий. Де ваші дідусі? Які із Леніним штурмували зимовий? Який там із Леніним будували радянську владу? Давайте так, сьогодні ви руйнуєте пам'ятник своєму дідусеві, завтра я вам положу на пам'ятник. Але що це перейменування вулиць? Я пропоную так. Якщо 90% жителів вулиці і спільне саме приєдне, Віталій Володимирович, ось на 90% мешканців жителів вулиці. Ми хочемо перейменувати. У мене своя думка загалі. Я не буду. Прошу, я багато доважаю всіх. Але я вирішив про
комуністом, був легіонером, комсомольцем. І нам вчили, що це ж Ленін, це наш Божий, він такий хороший, він нам по фільму залив, що чи там були різні картинки. І потім, як це висять, отака це була тотальна брехня. Нас всіх так дурили, цього нічого не було. І цей Божий для нас нічого не зробив. Голодовки, це все, наші діди мої погибли всі. Мені ні один медар, щоб людей нікого не достали, нікого не вбили. А в цій компартії було. Леніна, як тільки я мене і прохожу, мене, і думаю, та який обманчик стоїть? Ну хай не стоїть, ну мені неприємно. Наприклад, вулиці, хай покаже це потім рішимо. А за Леніна можна годою ставити, хто потім поклониться. А ти знаєш. Я хочу внести сьогодні таку пропозицію, щоб ми взагалі не голосували ні за знесення пам'ятника, ні проти, оскільки це внесе розкол нашу громаду. Якщо ми не проголосуємо сьогодні демонтувати пам'ятники, це будуть зальотні, якісь тітушки, якісь дійсно, яким дали вказівку, як сказати, що це все. Це будуть зальоти серед ночі. Оці пам'ятники будуть, як вандалами звалені, ми прийдемо і подивимося на кучу того кирпича. Тим більше, як ви кажете, як це легко валиться. От правильно дуже, я підтримую дуже Олександра Володимировича. Підтримую його абсолютно. Лариса Олександрівна почала дуже гарну справу організувати музей міста. У неї дуже зараз багато напрацьованих є матеріалів. От давайте лучше, може, знайдемо якесь місто і поставимо от цей пам'ятник, який, кстати, він навіть був на балансі цукрового заводу. Ну це символ. Це ідол, ну я називаю ідол, це може неправильно, це символ. Символ прожитого їхнього молодого життя. Те, що розстріляють людей на Майдані, ви вірили? Розстріляють! Так само ці пам'ятники предлагав товариші, може, дійсно зробити нам печіру поставить, щоб не залиняло. Буде печіра, скільки в нас Коцюбинський, я родився в тій старій поліклініці, в Сталін там називалися. Стояв Сталін пам'ятник. У 60-му году його тихенько знесли. Поставили без проблем. Тож забрали того, що поставили це. Прийшло время, це і валя. Якщо ні, народ буде проти. Моя дочка каже, я чула, що їй 12 років, вона не знав, хто він такий. Зараз вона 5 годин розібратися там з людьми, ну будемо охраняти. Похороняли нема, пішли цього пиза, виходимо вже. Голову зняли. Чого іменно що? Не було пам'ятник. Давайте, хорошо, вийдемо зараз у Червонозаводське і спитаємо, чи спочули. Кому він мішов? За вулиці, я думаю, взагалі розговор не дуже. Це несерйозно. Так. А за Леніна, давайте задається. Я річ до проти цього. Ілі треба це согласувати з усією громадою. Я підтримую думку. Також Ілліна Петрівна думку підтримую, що треба рішити з громадою. А нам цього питання не рішать. Не ми його це все стало робили і не нам його знімати. Не думав я, що він колись настане. Цей час, що трансформується в сюжет. Прізвище мене буде називати, як дехто їхав на Майдан, щоб сфотографуватися і покрасуватися, хто показати свої фотографії, що я теж був, і це в історію війде, а потім колись буде вішати собі медалі на груди і розказувати, що я ж там був. Тому і нами було прийнято, дійсно, компромісне, і ще раз хочу наголосити, компромісне рішення, без різних радикальних закликів, без нічого, розглянути і доручити нашим обранцям, нашої громади. І одна ремарка, згадувалось моє прізвище, я не буду коментувати, але конкретно згадувалось Ліда Петрівна і моє прізвище. То я хочу просто сказати, Ліда Петрівна, про те, що, ви знаєте, ви в школі мене учили справедливим і дійсно знати історію і все, то чомусь я не чув від вас того, що я сьогодні почув. Для мене це просто дуже прикро чути те, що я чув сьогодні від вас. І про те, що віче було спонтанним і дійсно на молебні воно виникло, а молебні був за ініціативи отця Михайла, а не за вашу ініціативу. Я вам хочу сказати, що да, дійсно, ви прийшли на віче оце. І швидко почула, як Леніна захищачу віче. А де ж ви були на тих попередніх віче? Де, як ви виступали на тих віче? Я задивлюся, чесний, добросовісний, порядочний чоловік. Виступаю завжди за правду, справедливість. Вибач, напрямку. Скажи, будь ласка, перед депутатами, перед громадою, коли ти будеш добросовісно платити комунальні внески? І ви знаєте, яке ЧП тоді відбулося? Як була відвізана каналізація і все? Ви прекрасно це знаєте, так. Ти не знаєш, що це. А ви переходите на особисті абсолютно питання. Там у першому рішенні ви зачитали, що знести всі пам'ятники. Всі пам'ятники це? Не всі пам'ятники у Леніна, конкретно. Їх три, ви кажете, що їх там 10. Дивіться, ми не кажемо, що їх 10. Зараз є 4 пам'ятника Леніна на території дитячого садка. Що взагалі є неприпустимо. Потім на і три оцих основних, які ми знаємо. Я зараз хочу виступити не як головний там чи редактор, чи який журналіст просто Лопецького краю. Тому що те, що я буду писати об'єктивно, я це зобов'язаний робити. Я буду висвітлювати всі думки, всіх виступаючих, ті ж, хто що говорить. Ну, по-перше, за комунальні послуги я плачу. Думаю, що до цього питання. Давайте так, якщо вже ж такий він дорогий, якийсь все-таки знімемо, давайте один залишимо, щоб було де згадувати молодість, я навіть не буду йорбитися, там ідолу поклонятися. За вулиці я теж вважаю, що це питання, яке можна зняти. Да, не треба цього питання, дійсно не саме краще економічне становище, дійсно. То давайте, знайдіть компромісне рішення. Щось зняти, що слишить. Розумієте, справа в тім, що ми тільки учимось. Як казав міський голова, прийдуть люди нові політики, які не треба боятися, коли прийдуть нові вже, так? У нас немає досвіду, ми не кадрові, ми не фахівці. Я взагалі механізатор, і взагалі, можливо, не мав би тут стояти і виступати
але інші можуть не організатори, інші не організовував. Тому я прошу, ви нам до вас не допомагаєте, ми будемо прислуховуватися до вашої думки, це зовсім правильно. Я розумію тих людей, які кажуть, це наша історія, хай стоїть там і 70 років ідеології далися в знаки. От, Ліда Петрівна, скажіть, ви прекрасно знаєте свого учня Донченка Миколи Сергійовича. Скажіть, який це був хлопець? Дуже хороший хлопець, позитивний, добрий. На сьогоднішній день цю інформацію ви зможете знайти просто в інтернеті. Я знаю. Заходите, ні, це я кажу для всіх. Да. Під 347 номером особи, які підозрюються в розгоні Майдану 1 грудня, Донченко Микола Сергійович, 78-го року народження, командир взводу полку швидкого реагування Київського дорозділу. Коли почалися ці події, однокласники його телефонують. Коля, як ти там, що ти? Та от стою. Коля, так а ти тут людей не б'єш? Знаєте, що він відповів? Знаєте? Ну я озвучу. Якщо ви знаєте, він сказав, а де ти тут людей бачив? Це наш земляк. І справа не в тім, що він погано такий, наче що. От наскільки оця ідеологія. Як ви звинуватили нас, що хто вам дав право казати, що у 12 годин будуть носити пам'ять. Та так, про таке навіть мови не було. Через що ми прийшли до міського голови, погодив все це. Ми хотіли, ми кинулися до міського голови. Давайте ми його культурно демонтуємо, нас відник історії. Команду хто вам дав? Команду на що? Ну, хто пара така прийти, валяй пара, кінцювати це все діло. І я гарантую, що вам команду хтось дав, а там ще не гарантую. Справа в тім, що команди, ну, це ваше право, гарантуєте ви не гарантуєте. Команди як такої, ніхто не просто не давав. Ми також хорошо розуміємо себе на історії, ми добре знаємо історію. І тому ми вважаємо, що кадр українського народу не місце в нашому місці. Знаєте, як то кажуть, в кожній громаді є добра людина, яка донесе інформацію потрібну небо. Так от я хочу сказати, де всі ми були, коли людина організовувала тут на антимайдан за гроші. Де ми тоді були? Я не буду озвучувати, але якщо так знаєте, я озвучу. Чесно заявлю, що з моєї я була дружина. Жодна людина не політа. Всі бояться, все сказати. Напишіть заяви на конкретну людину, хто до нього підходила і заставляла, казала, що якщо ти конкретно, от ти не вийдеш завтра, не вийдеш в Київ, то йдеш з роботи. На 80% до гарантії, що якщо буде опрос серед всіх людей наших, всі будуть за те, щоб їх не зносить. Настільки ця дієва ідеологія у суботу, п'ятниця, субота, неділя, об'явлені по всій країні діжалова, всі курці, так? Заклад Мікс, розважальний, я розумію, так? Повністю він працював на всю. Музика групає, вийшла молодь, 2 години ночі. Вся мов, ну я знаю, чоловік мертвички там власне, я знаю, 30 чоловік, 50, всі п'яні, ну на відпитку п'яні, хтось з ними вже собі відносини. Що означає демжалоби, знаєте, хто може пояснити старших людей? Що це означає? Бачите, я вибачаюся. Що означає демжалоби? Ми в школі все обміняли, всі заходи, які є, право так і треба, що ми істинні. Я вибачаюся, я вибачаюся. Ви мене розумієте, що я кажу? Да. Тому що це прямі наслідки цієї ідеології, розумієте чи ні? Ідеологія за совєтську владу була, звісно, добре. Ми й досі аукаємося, і тим пам'ятниками аукаємо, і всі кажуть, що ні, ми там не сяму, але є таке пословиця. Я имею право? Да. А могу нет. Шановні, у мене є пропозиція. Зараз у нас у коридорі знаходиться та людина, яка зробила вандальну справу відносно нашого прапора, де був прикріплений для міськради. Його вчора визначили. Він перебуває зараз в коридорі. І в нього, я так розумію, є бажання вийти на громаду, на камеру і вибачитися за свій вчинок. Прошу, заходьте, будь ласка. Прошу вас на трибуну. Добрий вечір. Знаєте цього хлопця? Ні, хай не ставиться, розказує, скільки років? Ну, мені 25 років, проживаю в місті Чернозовському. Батько жив і працював в місті Чернозовському. За свій вчинок я вибачаюся вже громадою. Він жив? Чи це не так? Я за свій вчинок вибачаюся, і в цьому вчинку не було ніяких політичних амбіцій. А нічого не зробити? Ну, якщо чесно сказати, був випиш. Так чого не зробити? Ну, взяв прапор і далі що? Я вибачаюся за свій вчинок. Це не культурно вийшло. Ну, я це осознав і поняв. Вибачаюся за свій вчинок. Тарій Леонідович, про прокуратуру, що прокуратура розбиратися буде, ви знаєте, є дуже старий серіал «Районна революція», як старий, досвідчений. Поліцейський сидів біля картотеки і каже, ну що ж, молодой чоловік, приймайте. А каже, а ви хоча б писати читати вмієте? Я слово контра напишу епізодами і чатами, так сказав. От ви знаєте, давайте так робити так, щоб ви отут людей не почали залякувати, що над кожним буде розбиратися прокуратура. 33-я сесія, чи на заводської міської ради, 6-го скликання, оголошується закритою.